Добрий день! Знову з вами я, лікар Іллящук. І ми продовжуємо деякі заняття по використанню методики суджок, по певних проблемах. От зараз наш час, враховуючи, що є досить така нагрузка на суспільство психологічна, ковід нас буяє по всій планеті, і маса людей почувається некомфортно. Страхи, фобії, депресивні стани. В більшості випадків це так звані депресивні стани. Люди втрачають бажання, тонус до життя. Фактично, якщо розшифрувати слово депресія, пресія – це тиснути тонус, а депресія – це відсутність тонусу до життя. Депресія – пригнічений настрій, тривожний настрій, страхи. Це все входить в цей депресивний стан. Залежно від того, який темперамент людини, ці депресивні стани проходять по-різному. Один ляже, накриється з головою і буде займатися розумовою жвачкою, пережовувати думки. Другий навпаки, буде більш такий рухливий, буде більше, може і скандалити буде. Це теж елементи депресивні. Мозок не може реально оцінити ситуацію і реально прийняти рішення. Все, що придумала наша сучасна медицина, треба всім цим користуватися. Але часто буває, що пацієнт отримує медикаменти, і результат такий, скажімо, помірний. Тому що тяжко підібрати дуже індивідуально навіть ті медикаменти, що ми маємо. Якщо є хоч який-небудь результат від медикаментів, він вам ще є недостатній, ви можете використати методику суджок. Акупунктури я вам не скажу, бо ви голки ставити собі не будете. Це більш складний метод, треба розуміти, як компонувати. Це як звичайна арифметика і вища математика. Є там такі деякі нюанси. А от прості речі, вони доступні кожному. Як казав професор Пак Джі Ву, для домохазяйки. Такий у нього жарт був. Тобто є прості речі. Я в деяких моментах буду повторюватися, те, що ми говорили на минулих темах. Це вимушений варіант, тому що інформація постійно повторюється. І так, у вас є понижений настрій. Ви тривожитеся. Неприємності. Треба себе, якось, кажуть, заспокоїти. Як я вже колись розказував і показував, голова ліва. Це рука чоловіча, права жіноча. Як казали древні, ібо жінка завжди права. Для того, щоб просто зняти легке напруження, достатньо гладити отак по нігтику до себе туди. Кілька хвилин. Звичайно, краще, коли це робить хтось, хто визиває у вас симпатію, то буде вплив двоякий. З одної сторони, це буде чисто електричний вплив. Ніготь – це діелектрик. Коли ми діелектрик гладимо, то на ньому наводиться ЕДС – електрорушійна сила. Цей електричний потенціал, що навівся, він буде впливати на інформаційний потік, який буде йти в спинний мозок, а звідти головний мозок. Можна завжди на собі, навіть якщо ви не підлягаєте якийсь депресивний вплив, перевірити на собі, як це буде. І таким чином ви себе заспокоїли. Далі. Значить, от в нас особливо на Україні, в селах, буває так. Жінці погано, падає в обморок. Що беруть? Розтирають руки і ноги. Роблять масаж. І жінка приходить до свідомості і робиться краще. Тобто, люди давно помітили, що впливаючи на певні зони, ми можемо мати певний результат. Так от, як ми вже говорили, це голова, ліва рука, ліва нога, права рука. Розтирають кисті рук. Тут кисті у нас оце кисть. Це стопа. Значить, є так звані, я повторююсь, античні точки. Вони знаходяться якщо брати кисть отак, по кругу, тут, з тої сторони, те ж саме на стопах. Тут же проєктуються і вони також. Якщо навіть пацієнт не знає, що там, як там, які ці точечки, якщо по кругу, отут він буде стимулювати. Коли ви сидите, займаєтесь розумовою жвачкою, пережовуєте думки і вас неприємно, сідайте і починайте отак по кругу цього суглобчика розмасажовувати.
звідси піде досить сильний рефлекс в спинний мозок, а звідти головний мозок. І та інформація займе місце, а місце, яке зайняте, тоді лишні ваші думки, які вам не потрібні, вони просто не будуть поступати. Знаєте, це як місце в тролейбусі. Зайняте, будь ласка, стійте збоку. Так і тут. Ви помасажували. Інформація пішла в спинний і головний мозок. І таким чином ваш головний мозок більш правильно буде працювати. От. Це ви зрозуміли. Масажуєте. Далі. Як правило, ті тривожні стани відбуваються так, що людина каже, мене болить серце, мені неприємно. Ну, я як терапевт вам скажу, що якщо людина жаліється на болі в серці, ми не дуже переживаємо, знаємо, що це не завжди стенокардія. Це, скоріше всього, емоційний фактор чи інший якийсь є. Тоді берете, от грудна кліточка, і чуть-чуть нижче центра, отут у нас буде сердечко. В таких випадках люди, які мають тривожний стан, знову ж нагадую, мужчинам на лівій, жінкам на правій. Находите, тут буде, помасажуєте, тут же відчуєте, що ніби є болюча точечка. Вона ніби плоска, а потім ви масажуєте, ви відчуєте, що там утворилась ніби якась грудочка. Тобто це, виходить, така голограма вашого не просто сердечка, а іменно емоційного центру. Бо ми, коли впливаємо на емоції по вже методиці Суджок, ставляться голки, базисні точечки, тут ставиться. І так буває, що коли людина дуже емоційно напружена, то з цих точок кровушка потім так цвиркає так, інтенсивно. І ви будете знати, що ви оці от зони помасажували, вам вже буде позитивний вплив на серцево-судинну систему, а вона без нервової системи не працює, вони все синхронно працюють. Ви будете мати позитивний вплив на свій стан. Знову ж ми дивимося, який тип у вас депресії. Якщо ви лягли, накрилися і не хочете рухатись, і вас треба привести в тонус, то ви тоді погладили себе, заспокоїли, після того можете робити навпаки, стимулювати. Отак, раз, і ваш головний мозок, ви трошки погладили, заспокоїлись, ніби навіть і подрімали, а потім треба інтенсивно привести його в тонус, щоб він вирішував проблеми, а не пережовував інформацію. От тоді навпаки, гладите отак, туди. Зразу, як я кажу, очі великі і голубі робляться, розум свіжий, ясний. Це поглажування, розминання. Далі. Знову ж, в нас є голова. Оце ліва півкуля, отак от буде, це права півкуля. Якась з них буде ведуча. Дуже простий метод. Знову тут масажуєте. Знайшли болюче місце. Ага, значить тут в нас та інформація, яка нас дістає, сконцентрувалася. Місце добре помасажувати до, можна сказати, навіть до сліз в очах. Повірте, що ефект буде непоганий. Ви поойкаєте, може навіть сльози виступити, це кращий варіант, але зразу оце напруження в голові у вас буде набагато менше. Коли вам складно, знаходити, буває так, що така ситуація. Ви просто берете себе за голову, маю на увазі палець, і добре його розмасажовуєте. З одної сторони, тут є дуже чисто механічний вплив, і на великому пальці є дуже багато активних точок. Вони навіть знаходяться на нігті, там в глибині. Ви можете знайти тут болючі місця, можете тут бути, всюди, і їх розмасажовуєте. Інформація поступає в головний мозок. Як правило, витісняється негативна інформація, і вам робиться легше. Якщо вам цього не вистачає, ви мусите десь іти, вирішувати питання, ви ще можете використати такий варіант. От у нас кінчики пальців. Так? Тут у нас, якщо це кисть, то тут теж будуть виступати пальці, як на кисті у нас. Це у нас стопа, також пальчики, отут у нас ідуть. Всюди. Раз там пальчики, як на кожний пальчик користується голова, то тут у нас буде 5 голів. В общем, виходить по 10 голів. І ви тоді інтенсивно берете якусь тверду поверхню і так от добре тиснете. Як правило, імпульси йдуть досить інтенсивні в головний мозок.
він приходить в тонус, ваша депресія трошечки відступає, і ви вирішуєте якісь питання, що вам треба в побуті вирішувати. Це отакий рефлекторний вплив. Ну, крім того, що ви розмасажовуєте оці суглобчики, ви можете перейти на інший рівень. Отут. Ну, це у нас буде приділена ліктєва зона, це колінна зона. Тож там є базисні точечки. Якщо ви помасажували тут, не полінуйтеся і помасажуйте оці суглобчики. От. Ну, скажімо, в побуті. Ну, така жартома кажуть, що в жінок коліна дуже чутливі. Чому? Тому що тут знаходяться, та й мужчин також, просто вони про це не признаються. Якщо тут розмасажовувати, то те ж саме, що масажується навколо колін. І рефлексії так само інтенсивно йдуть в спини, головний мозок і дають позитивний результат. Це відносно впливу механічного. Є ще вплив біологічний. Ну, ви, мабуть, помічали, що на нігтики наносять жінки різний колір. Якщо жінка сама вибирає колір, то вона вибирає той колір, який до душі. Буває, дивляться на мода, сприяють собі в тому, наносять той колір, який ніби модний. Я до чого звертаю увагу? Ніготь у нас прозорий. Проходить весь спектр сонячного світла. Це голова, це також може бути голова, і це голова, і це голова, і тут голова. Якщо у вас такий стан негативний, ви все робите, добре вийти на свіже повітря, коли є сонце, навіть коли нема сонця, просто руки, щоб освітлювалися сонцем, світлом. І тоді точечки глибині теж будуть подразнюватися. Крім того, ви можете для того, щоб простимулювати свій настрій, коли у нас добрий, коли гарна погода, коли сонце, коли щось жовте, багряне, червоне, оранжеве, отакі визивають в нас позитивні, як правило, відчуття. Тоді ви, коли знайшли якусь точечку, яка вас ведуча, хай буде з того боку, на це місце можете нанести червону плямку, подивитися, який буде ефект. Якщо добрий, ні, змиваєте. Може бути жовта, може бути оранжева. Тобто ви на півкулю головного мозку, яка прокручує цю інформацію, ви вплинете, змінюючи довжину хвилі того світла, який проникає. Може бути тут, а отак от зверху, ця точка не буде болючою. Може бути, якщо якась проблема є. Ця точка чітко відповідає, на нас отут тім'ячко. Колись воно було тім'ячко, не зарощено, воно заростає. Як жартують, зв'язок з космосом. Може, помічали, деякі монахи спеціально вибривали голову. Це в різних монахів. І буддистів, і наших християнських, щоб мати тісніший контакт з вищими силами. В цьому є якесь трошки зерно глузду. Так от, сюди теж ви наносите той колір. Попробували тут, є результат. Те ж саме колір сюди. Тобто, ви таким чином будете впливати і за рахунок зміни довжини спектру, який опромінює цю шкіру. Це теж плюс до вашого стану. І ще відносно їжі. В їжі знаходяться не тільки наші білки, жири, вуглеводи, мікроелементи. Кожна їжа несе якийсь певний інформаційний спектр. Скажімо, якщо брати філософію східну, свинина відноситься до категорії холоду. Холод – це, значить, з одної сторони, це мудрість, і страх. І важкі хвороби. І якщо ви їсте багато свинини, чекайте, що у вас можуть появитися хвороби холоду. Це камінці в нирках, жовчному міхурі. А для того, щоб вам краще працював головний мозок, ви повинні приймати їжу, яка трошки його стимулює. Це вуглеводи, пшениця, каші оці пшеничні, олії, нерафіновані, зернятка, любі, які у вас будуть, горіхові, насіння, особливо гарбузове. І таким чином ви будете живити мозок і отримувати ще інформаційні певні потоки, які будуть позитивно впливати.
Я надіюся, що використовуючи ті поради, ви частково собі допоможете. Але саме основне, як стверджують китайські і не тільки китайські філософи, тривога – це категорія вологи, тривожний стан. На вологу нападає вітер. Якщо ви тривожні і будете ходити, рухатись, то ваш рівень тривоги буде зменшуватися. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, посилайте лайки, якщо вам сподобалось. До побачення.